Бруно Фереро. Казки для душі. Казки на літо. Дім трьох вовків. За морем, за далекими краями, далеко-далеко за горами, лежало собі яєчко. Маленьке яєчко, зовсім біле, майже прозоре. Воно нудьгувало, тому вирішило мандрувати, аби побачити світ. Вирушивши в дорогу, яєчко котилося сміливо та швидко. Так воно довго мандрувало, допоки не зустріло качку. «Куди так котишся, яєчко?» – запитала качка. «Хочу побачити світ», – відповіло яєчко. «Я теж хочу», – мовила качка. І вирішили вони мандрувати вдвох. Яєчко котилось, а качка йшла перевальцем, аж поки зустріли півня. «Куди прямуєте, кумоньки?» – запитав півень. «Хочемо побачити світ», – відповіла качка. «І я теж хочу», – признався півень. «Тоді мандруємо разом», – запропонували яєчко з качкою. Ось вони вирушили в дорогу вже втрьох. Першим котилось яєчко, далі йшла перевальцем качка, а за нею гордовито ступав півень. Весело мандруючи, зустріли вони рака. «Куди так ідете?» – запитав рак. «Хочемо побачити світ», – відповів півень. «Так само, як і я», – підтвердив рак. «Тоді ходімо разом з нами», – запропонували яєчко, качка та півень. Ось так помандрували вони вже вчетверо. Яєчко котилось, качка йшла перевальцем. Півень ступав гордовито, а рак йшов задом наперед. Раптом побачили спицю для плетіння светрів. «Що це таке?» – з цікавістю запитали мандрівники. «Я – спиця бабусі Катерини», – відповів високий дзвінкий голосок. «А що ти робиш сама на дорозі?» – запитала качка. «Мандрую. Хочу побачити світ», – відповіла спиця. «Так само, як і ми», – здивовано сказали яєчко, качка, півень і рак. «Ходімо з нами». І так уже вп'ятьох вирушили в дорогу. Яєчко котячись, качка йдучи перевальцем, півень гордовито ступаючи, рак поспішаючи задом наперед, а спиця перевертаючись то гострим кінчиком догори, то голівкою. Віл, який пасся на луці, аж перестав жувати, коли побачив мандрівників. «Куди веселим гуртом так ідете?» – запитав. «Хочемо побачити світ», – відповіли вони. «Піду з вами», – мовив віл. Кінь, що йшов на зустріч, спитав їх. «Куди йдете?» «Побачити світ», – відповіли. «Піду з вами», – вирішив кінь і став біля вола. Рушили в дорогу всі разом. Яєчко котячись, качка перевальцем, півень гордо ступаючи, рак задом наперед, спиця перевертаючись, а віл з конем, крокуючи слідом за ними. Нічна несподіванка. Настала ніч. Семеро приятелів побачили хатку. У ній мешкало троє вовків, котрі в цей час були на полюванні. «Увійдемо?» – запитав кінь. «Зайдімо?» – відповіли інші. Кожен з них вибрав собі зручне місце. Яєчко у теплому попелі, що залишився від вогнища, качка та півень умостилися на печі, рак заснув у ванні з водою, спиця залізла в рушник. Кінь зупинився посеред хатки, а віл залишився ночувати на подвір'ї. Втомлені довгою мандрівкою, всі швидко заснули. В хатинці запанувала тиша. Тим часом три вовки, господарі хатки, вже поверталися додому. Найстарший з них понюхав повітря та сказав: «Ой-ой, чую щось дивне у нашій хатці». «Хто піде подивитися, що там коїться?» – запитав другий. «Я!» – вигукнув наймолодший та найсміливіший вовк. Він сміливо зайшов до хатинки, підійшов до пічки, щоб знайти сірники, бо нічого не було видно.
Тут півень і качка як заверещать. З переляку почали дзьобати вовка. Бідолаха, шукаючи тліючу головешку, щоб посвітити собі, поліз у пічку. Тоді яєчко кинуло попелом йому в очі. Осліплений кинувся до ванни, щоб умитися, але рак сильно ущипнув його клешнею за носа. Бідолашний вовк вхопив рушник, але спиця вколола його у лапу. Переляканий вовк опинився посеред хатки, а кінь дав йому такого стусана, що той отямився аж на подвір'ї, де віл своїми рогами підкинув бідолаху в повітря. Він аж закричав: «У нашій хаті страховиська! На пічці щось верещить! Попіл сам летить в очі! Вода щипається! Рушник коле! Підлога дає копняка! А вила підкидають мене догори! Утікаймо, братчики, чим дуж!» Вовки втекли до лісу. У хатці знову стало тихо, всі заснули, а рано вранці гуртом знову вирушили в дорогу. Хто зна, може одного разу зустрінете їх. Вони все ще мандрують. Яєчко котиться, качка йде перевальцем, півень гордо ступає, рак мандрує задом наперед, спиця перевертається, а кінь з волом йдуть слідом за ними.